Добрий вечір. Про події цього дня у випуску новин. Спочатку про них коротко. Спочатку під сезону у нас уже 26 виявили ми вірусів грипу типу А, H3N2 Сінгапур. Це той прогнозований тип вірусу грипу, який входив, зокрема, і у вакцину. Епідеміологічний поріг у Черкасах цього тижня не перевищений, але сезон застуд набирає сили. Хто зараз найбільше хворіє? В цьому році вже, я думаю, 300 кг ми передали. А загалом від початку війни черкаські пенсіонерки-волонтерки передали військовим 20 тонн квашеної капусти. І цим їх внесок у захист вітчизни не обмежується. Команда суперників була феноменально агресивною. Сьогодні команда суперників була феноменально агресивною. Запоріжани вчора гостювали на майданчику черкаських МАП. Як вони відіграли першу домашню зустріч Суперліги «Парімач»? І тепер докладніше. На Черкащині з початку нового року на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції захворіло 5,5 тисяч осіб. Про це повідомляє прес-служба Черкаського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Порівняно із минулим тижнем кількість хворих серед дорослого населення збільшилася на 1,9%, а серед дітей до 17 років зменшилася на 31,5%. Ірина Філенко, детальніше. Це пацієнтка Черкаської міської поліклініки номер 2 Олена Свиридюк. Жінка розповідає, що наприкінці минулого року захворіла на грип. 28 грудня заболів у мене внук пневмонією. І попали в лікарню з дочкою. От, я була з ним перед цим цілий день. От, тоді ще трошки, скажімо так, перенервувала. І, мабуть, оце все разом от, прийшло до того, що ввечері різко піднялася температура до 40,2. Жінка викликала швидку допомогу і залишилася лікуватися вдома. Через деякий час у Олени знову підвищилася температура. Зараз опять антибіотики, поки антибіотики ще, ну, другого плану антибіотик, уже з другою діючою речовиною. От. І зараз стоїть питання про госпіталізацію. А це черкащанка Любов Мацько. Зараз жінка лікується від пневмонії. Коли я захворіла, я на такі немочі не звертала уваги, і я переносила на ногах. А потім, коли перший сніг пішов перед Різдвом Пресвятої Богородиці, я в одній жилетці пішла сніг чистити. Лікар цієї пацієнтки Валерій Григоренко каже, щодня він приймає до 30 пацієнтів із ГРВІ. На ГРВІ повисилися. Людей більше стало, а грипа ми поки не бачимо, це епізодичні такі форми грипу. Як такого грипа, що був у нас на прийомі, ми бачили чисту клініку грипу, поки такого немає. За словами завідувачки відділенням загальної практики сімейної медицини номер 2 Наталії Прокопенко, випадки захворювання на грип у Черкасах є. Частіше звертаються з ГРВІ, зростає захворюваність на ГРВІ останнім часом. Після свят це особливо помітно. Епідемічний поріг захворюваності ще не перевищений в Черкаській області на грип. Вже є поодинокі случаї захворюваності на грип в Черкасах. Завідувачка вірусологічної лабораторії Черкаського обласного лабораторного центру Наталія Федорченко каже, в області люди хворіють вірусом грипу А H3N2 Сінгапур. Спочатку під сезону у нас уже 26 виявили ми вірусів грипу типу А, H3N2 Сінгапур. Це той прогнозований тип вірусу грипу, який входив, зокрема, і у вакцину. І один штам вірусу пандемічний А, H1N1. Оце на сьогодні така у нас ситуація. Завідувач відділенням епідеміологічних досліджень Олександр Джолай каже, за цей тиждень на території області епідеміологічний поріг не перевищений. Якщо взяти в цілому по області, то в деяких районах рівень захворюваності він вище середньообласних. Це Канівський район, Золотоніжський район, Корсунь-Шевченківський, Черкаський, Смілянський, Кам'янський, місто Ватутіно, Тальнівський район, Маньківський та Уманський район. Всі інші, це 10 адміністративних територій, всі інші рівень захворюваності нижчий.
Перевищення епідеміологічного порогу Олександр Джулай прогнозує пізніше. Якщо буде дотримуватись, така позиція буде дотримуватися і далі, то може десь на 9-10 тиждень ми так прогнозуємо, що може бути рівень захворюваності, діти вийдуть із канікул, от буде такий більш-менш тісний контакт у широкому масштабі, можна очікувати підйом. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. В Україні посилено відповідальність за домашнє насильство. Сьогодні набрали чинності зміни до карного кодексу. Що саме змінилося та як за це каратимуть, розбиралася Любов Рибалко. У Києві є кілька центрів допомоги людям, які постраждали від насильства. В одному з них ми поспілкувалися з Надією. Вона в притулку 1,5 роки, своє обличчя показувати не хоче. Потрапила сюди, бо у мене не складаються добрі відносини з сином. Він вже дорослий, але стосунки не складаються. Він не може особисте життя налагодити з різних причин. Але суть в тому, що ми живемо разом вже дуже давно і ніяк не можемо отримати житло, хоча стоїмо на черзі дуже давно. У мене якраз всі види проявлення і матеріальне. У мене якраз усі прояви і матеріальний, і психологічний, і фізичний тиск був. Я багато разів зверталася в поліцію. Моя історія 10 років тривала, поки нарешті я не витримала і пішла з надією на те, що держава якось дослухається, тому що така ситуація склалася, і не завжди її можна вирішити домашніми методами. Я думала, що може мені вдасться отримати соціальне житло, але я ще вирішую ці питання. Ми намагалися зв'язатися із сином Надії, аби дізнатися його позицію, але... Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Відповідно до закону існує 4 форми насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. З 11 січня 2019-го набула чинності стаття Кримінального кодексу України про домашнє насильство. За нею будуть притягувати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Той, хто вчинив домашнє насильство 3 і більше разів, може отримати до 5 років обмеження волі. Вимагання сексу, якщо партнер цього не хоче, буде вважатися зґвалтуванням. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо... Чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті 152, це добровільна згода, це добровільне вільне волевиявлення людини, яке включає, також враховує супутні обставини. Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статей, вона не включала такі випадки. Зміни стосуються, ще з'являється у нас нова стаття «Домашнє насильство». Стаття в Кримінальному кодексі, яка вперше в історії України криміналізує домашнього насильства. Вона більше буде застосовуватися до тих людей, які вже систематично вчиняють домашнє насильство. За оновленим законом поліція починає виносити заборонні приписи кривдникам. Тобто ініціатор домашнього конфлікту мусить залишити місце проживання незалежно від того, в чиїй власності житло. У разі невиконання припису поліція має право виселити правопорушника силоміць. Адвокат Марина Легенька розповідає, випадків притягнення до адміністративної відповідальності в її практиці багато. З останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнуто до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі обмежувального припису. За статистикою Національної поліції Києва, за минулий рік у столиці зафіксували 8445 звернень про вчинення домашнього насильства. Любов Рибалко, Вадим Тимофієв, Сергій Тищенко. Новини. 17 січня в одному із районних судів Москви розпочнеться судове засідання щодо продовження терміну перебування під вартою 24 українських моряків, взятих в полон російськими силовиками неподалік Керченської протоки. Про це повідомила повноважна Верховної Ради України в справах людини Людмила Денісова під час зустрічі із рідними військовополонених.
Захід відбувся в одеському будинку офіцерів за зачиненими дверима. Нагадаємо, серед полонених моряків двоє черкащан – капітан рейдового буксиру Яника Пу Олег Мельничук, 1995 року народження зі Сміли, та старшина броньованого артилерійського катера «Нікополь» Владислав Костишин, 1994 року народження із Христинівки. Про що ще йшла мова на зустрічі, далі у сюжеті одеських журналістів Суспільного. Зустріч між Уповноваженою Верховної Ради України з прав людини та рідними військовополонених моряків тривала майже 3 години. За цей час Людмила Денісова відповідала на запитання про долю українських військових. Чи задовольнили близьких відповіді омбудсмена, розповів батько військовополоненого Василя Сороки. На жаль, ми хотіли сьогодні почути більше. Особливо, що нас турбувало те, що у нас дуже мало інформації про ступінь враження і про характер поранення 3 наших моряків, тому що вся інформація, яка передається з Росії, вона не має ніякого підпису, ніякого штампу. Рідні хочуть, щоб ми отримали інформацію про поранених. Я таку інформацію отримала, але вона не підтверджена жодною медичною довідкою. І я про це їм говорю. Отримати більшу інформацію про стан здоров'я і долю українських моряків Денісова планує 17 січня в Москві. В одному суді, каже, буде проходити засідання щодо подовження терміну перебування військовополонених під вартою. Я звернулася неодноразово вже до Бортникова, який директор Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зараз на розгляді знаходяться мої заяви щодо можливості зустрічі з нашими військовополоненими в слідчому ізоляторі. Я буду на наступному тижні в місті Москва. Я буду розмовляти з ними вже безпосередньо на всі ці питання. За останню інформацію, яку ми отримали від адвокатів, до хлопців фізичних ніяких фізичного насильства не приймається, але вони завжди перебувають під тиском психологічним, моральним. Слідчі постійно, ФСБ роблять свою роботу. Ми маємо із незалежних таких істочників, що хлопців до виборів ми не побачимо. З Москви на зустріч з рідними військовополонених приїхав адвокат Микола Полозов. Він назвав досягненням доступ команди правозахисників до справ українських моряків. Специфіка роботи слідчого управління ФСБ полягає в тому, що адвокат при небажанні слідчого впродовж 2-3 місяців не може увійти у справу. Відповідно, не може побачити свого підзахисного в слідчому ізоляторі, тому що потрібний дозвіл слідчого. Завдяки політичному тиску та юридичним діям нам це вдалося. Наші адвокати зустрілися з всіма моряками. І вже на слідчих діях були присутні наші адвокати, а не адвокати за призначенням держави. Нагадаємо, 25 листопада українські малі броньовані катери «Бердянський Нікополь», а також рейдовий буксир «Яникапу» були атаковані російськими бойовими кораблями в Керченській протоці. Внаслідок чого 24 українські моряки були взяті в полон, 3 з них важко поранені. Всіх моряків суд Криму помістив в СІЗО на 2 місяці. Після цього українців транспортували до Москви. 20 тонн квашеної капусти за роки війни передали військовослужбовцям у зону бойових дій черкаські пенсіонерки Комітету самоорганізації населення Дніпровський. Зі слів голови цього комітету Любові Здоровенко, щодня вони приходять сюди готувати, шити ковдри, плести маскувальні сітки, адже впевнені, що їхня допомога дуже необхідна. Городину для квашеної капусти привозять волонтеркам фермери. За один день черкаські пенсіонерки можуть переробити 30 кілограмів овочів. Січемо капусточку. Валентина Івановна, Васильівна чистить її. Потім ми її посічемо, додаємо морковку, сіль на смак. Пробуємо, яка вона. Тоді трамбують дівчатки в бутлі. Не прокисаю, везуть хлопчикам, волонтери везуть на передову. Зі слів Валентини Іващенко, квашена капуста зміцнює імунітет, адже в ній багато вітамінів. Ми хочемо, щоб хлопці наші були нагодовані, ситі, щоб їм було легше, щоб вони знали, що ми піклуємося за них. І вже, я вже 5-й рік оце хожу сюди. Ми і сітки в'яжемо, ми і подушки набиваємо, і одіяла шиємо їм.
Волонтери Комітету самоорганізації населення Дніпровські за роки війни засолили більше 20 тонн білокачанної. В цьому році вже, ну, я думаю, кілограм 300 ми передали, як не більше. У нас взагалі немає коштів, ми переробляємо тільки, як говорять, давальчиську сировину. Те, що нам люди дають, приносять, віддають, це ми переробляємо і завдяки цьому ми допомагаємо армії. А поки ми спілкувалися, привезли 3 мішки синтепону. За 2 дні пенсіонерки Кравчині наповнять ним вже зшиті заготовки для теплих ковдр. Щотижня на передову таких передають десятки. Ось жіночки шиють такі заготовки. Підготовлюють все. А потім я зшиваю одіяло. Через 2 дні черговий рейд до Авдіївки та Маріуполя. Тож волонтерки квапляться, доплітають маскувальні сітки, шиють подушки та теплі ковдри. Наталя Майборода, Федір Коцаба. Новини. Учора гравці баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» провели перший домашній матч у 2019 році в рамках Суперліги «Парі-матч». Підопічні Максима Міхельсона зустрілися із командою «Запоріжжя». Нагадаємо, під час минулої зустрічі перемогу святкували «Черкаські мавпи» 93-90. Чи вдалося черкасцям переграти суперників учора – дивіться далі. Баскетбольний сезон у новому році розпочато на паркеті Палацу спорту «Будівельник», «Черкаські мавпи» та «Запоріжжя». У першій 10-хвилинці команди вели рівну гру. Гості намагались вийти вперед зусиллями Маліка Трента, який влучав 3-очкові. Завдяки цьому перший період завершили з рахунком 25-29 на користь «Запоріжжя». Варто сказати, що ця гра була більш важливою для нашої команди за попередні 5 ігор. Тому так важливо було отримати перемогу саме в цій грі. Це найкраща гра в моїй кар'єрі. Хоча гра була зовсім нелегкою для мене. Я просто знав, що маю це зробити. У другій чверті черкасці почали частіше влучати у кільце суперників. До великої перерви зуміли скоротити відставання до 1 балу – 43-44. Сьогодні команда суперників була феноменально агресивною. Я в своєму житті не бачив, що пробували 49 штрафних. Це, можливо, рекорд, напевно, в історії Суперліги, тому що така гра була. Ми старались, боролись. Сьогодні наш напад добре працював. Ми зробили 29 результативних передач. Ефективність у нас 120. Підборів зняли велику кількість. Третя 10-хвилинка не змінила ситуацію на паркеті. Команди грали на рівних. В останній чверті запоріжці з зусиллями Трента і Кіндала вийшли вперед на 8 очок. Підопічні Валерія Плеханова не дали черкасцям відігратися та перемогти у цьому матчі. У підсумку 105-98. Вони сьогодні в цілому показали хороший баскетбол. Хлопці в цілому продемонстрували хороший баскетбол, чудову боротьбу та самовіддачу. Повірте, емоційний стан після такого цікавого рішення стосовно нашої дискваліфікації в фіналі Кубку України. Воно достатньо попливало на їх емоційний стан. Молодці, вийшли, поборолись і боролись по-справжньому. В цілому вони виконали установку на гру і на те, що стосувалося гри у нападі. За короткий проміжок часу справити нашу захисту глобально, тотально ми не змогли. За короткий термін часу виправити наш захист кардинально ми не зуміли. Тому я дав свободу в нападі і намагався зміною захисту утримати швидку важку гру. Черкаси зараз, напевно, одна із самих швидких команд в переході від оборони до атаки. Гросмейстерська, як я кажу. Ми намагались якомога менше пропустити легких балів, але не дуже вийшло. Наступний матч чемпіонату України черкаські мавпи проведуть на власному паркеті 12 січня. Підопічні Максима Міхельсона зіграють проти Миколаєва. Олена Нечитайло, новини. І це всі новини цього дня. Дякую за увагу. Дивіться наш випуск завтра о 19:00. До зустрічі.